Цьогорічна акція «Зробимо місто ще чистішим» за останні 12 років наймасовіша. Її підтримали активні мешканці Надвірної, міська влада, депутати, працівники комунальних служб, державні установи та громадські організації. Прибиранням охопили популярні місця відпочинку надвірнянців. Це зона відпочинку імені Назарія Ромчука, міський парк Івана Франка, мікрорайон вулиці Мазепи, Богородчанський міст, зелену золу вулиці Зеленої і Богуна, міський парк імені Івана Франка. Ми врахували кожного року в екологічну акцію «Зробимо місто ще чистішим». Ця акція проходить вже на протязі 12 років, де небайдужі надвірнянці кожного року, період ранньої весни, приходять і прибирають, роблять наше місто ще чистішим і саме основне показують реальний приклад, як потрібно поводитись з природою. Бо, як правило, не чисто там, де не прибирають, а там, де не смітять. Тому хочу висловити слова вдячності всім небайдужим надвірнянцям. Хочу відмітити наступне, що з кожним роком свідомість нашого міста, свідомість жителів, які користуються саме місцями загального користування, де відпочивають на зелених рекреаційних зонах, покращується. Кількість сміття зменшується, але це не означає, що ми маємо бути байдужими для того, щоб ми після такої інтенсивної зими не готували місто для зеленого відпочинку. Котре наголошую, що кожного року кількість учасників цієї акції збільшується, сміття зменшується, але є випадки, коли особливо в суботній, недільний час дуже багато надвірнянців в вечірній час смітять. Мета і завдання нинішньої акції – котре продемонструвати, що чистота і порядок на території нашого міста залежить від кожного з нас. Ніхто не приїжджає сюди з інших міст і смітить у нас на території міста. Смітимо ми самі, але саме основне ми маємо підсвідомості вчити молоде покоління, щоб належному стані поводили саме з природою, думали про екологічний стан, думали про охорону навколишнього середовища і саме основне такими прикладами виховували молоде покоління, які з часом будуть думати, щоб місто наше все було чистіше і чистіше. Наша школа дуже переймається проектом «Еконадвірна», тому що ми намагаємося збагатити екологічну скарбничку нашого міста. Все-таки краще, коли ми йдемо на пікнік і бачимо чисту поляну, а не перед самим відпочинком ми маємо ще її прибрати. Ми хочемо досягнути хоча б частинку чистого міста Надвірна. Місто робили чистішим люди різної вікової категорії і представники різних професій. Кажуть, підтримали екологічний рух, бо хочуть бачити Надвірну красивою. Долучаємося тому, що в себе у нас на території ми дійсно провели толоку, побілили, помили. І воно приємно, коли воно чисто, коли не здорово, коли немає цих пластику цього. Ну є, що смітять, а є, що прибирають. І хотілося так, щоб не смітили, а всі лишали після себе порядок, і воно було б набагато чистіше, здоровіше для наших дітей, для нашого майбутнього. На вулиці Мазепи, біля Богородчанського моста, в так званій зоні відпочинку, де мешканці міста люблять відпочивати, загоряти, тут так само таке місце, де є накопичення сміття, де люди відпочивають, відповідно залишають за собою залишки тих речей, які з собою приносять. Крім прибирання, ми зібрали це все ріще, ці всі залишки дерев, які були обрізані під час періоду осінньо-весняного, коли можна зрізати дерева. Зараз ми це все спалюємо, позбирали сміття. І за мій час, коли я працюю в міській раді, щороку спостерігається все-таки. Люди розуміють, бачать, що чистіше, приємніше відпочивати, і сміття щороку зменшується, щороку стає приємніше відпочивати. Під час толоки залучили спецтехніку комунальних служб. Нею вивезли все зібране сміття. Цьогоріч його відзначають учасники і організатори акції менше. Однак проблемою залишаються пластик та поліетилен, а ще відсутність державної програми з переробки та утилізації сміття. Питання пластика дуже актуальне, тим більше на часі, я думаю, що з кожним роком все більше і більше свідомість наших українців буде говорити про те, що треба відмовлятися від цього пластика, переходити на екологічні безпечні види упаковки. Тому і питання пластику сьогодні стоїть актуальне, враховуючи те, що ми дійсно зменшуємо його захоронення і стараємося якомога більше зробити в Надвірні тих зон, куди цей пластик можна зібрати.
Екологічні проекти – це розширити зону відповідальності і зону перекриття саме роздільного збору сміття. В нас буде діяти програма по роздільному зборі сміття, і ми будемо все більше і більше акумулювати нових сміттєвих зон для того, щоб ми могли додатково, окрім ПЕТ-пляшки, окремо пластику, додатково встановити спецконтейнери по роздільному зборі на рахунок паперу, стекла і бляшанки. Це буде ще додаткові зони встановлені в цьому році. Також екологічне спрямування, в нас прийнята програма по безпеці і по покращенню екологічного стану, де передбачені декілька також цікавих проєктів, які в першу чергу будуть говорити про покращення екологічного стану. Але в загальному цілому хочу зауважити наступне, що екологічний стан залежить не тільки від роботи міської ради. Дуже багато залежить від надвірнянців, бо ті події, які відбувалися в передвеликодній час, ті події, які відбуваються на протязі кожного бюджетного року, говорять про те, що надвірно дуже багато звозять до сміттєвих зон ближні населені пункти сміття. Практично ми кожного дня вивозимо десятки тонн сміття, які би мали займатися там місцеві голови, які би мали займатися цим вивозом для того, щоб вони могли цивілізовано чи вивозити на сміттєзвалище у Рибне Івано-Франківської міської ради, чи на інші сміттєзвалища законні. Тому на даний момент дуже багато робиться силами комунальних підприємств. І в переддень, і після День Великодніх свят ми все робимо для того, щоб місто було все чистіше. Бо мета і завдання кожної екологічної акції – зробимо місто ще чистішим. Бо та інтенсивність транспортних засобів, та інтенсивність служб, комунальних служб, інтенсивність взагалі видатків, яка сьогодні говорить про те, щоб місто тримало рівень чистоти і порядку і належного санітарного стану, говорить про те, що дуже багато залежить від свідомих надвірнянців, які також мають підтримувати на приватному помешканні, біля свого домогосподарства, місця загального користування, на роботі, у школі, в садочку. Якщо це буде працювати, повірте, ми з кожним роком будемо все чистішим, чистішим містом. Повірте, в різних містах збір сміття поводиться по-різному. В різних містах ця проблема вирішується виключно на ентузіазмі. Я думаю, що на 27-му році незалежності потрібно приймати державницьку програму для того, щоб хоча б було в обласному центрі були або сміттєспалювальні заводи, або заводи по роздільному зборі сміття як мінімум, для того, щоб як іти як країнами хоча б Східної Європи. В багатьох населених пунктах, особливо гірської місцевості, є проблема масових і несанкціонованих сміттєзвалищ. Чи є така проблема в місті Надвірно? Хочу сказати, що є в нас над чим працювати. Масових сміттєзвалищ немає, але в нас є дієвий контроль з громадськістю, є дієвий контроль від людей, які мають телефон довіри, мають телефон, мобільний телефон міського голови. І коли є великі скупчення, а їх масових таких місць несанкціонованого розміщення сміття немає на території міста. Якщо вони є локальні, то повірте, що є на то причини, щоб вони появлялися. Але ці локальні сміттєзвалища, навіть не можна сказати, що вони локальні, вони є тимчасові і є поодинокі. Створюються саме і тими людьми, які, можливо, і дзвонять, і кажуть, що там, в тому іншому місці, комунальні служби не забрали то чи інше сміття. Ми маємо зрозуміти, що в нас по порядку збору твердих побутових відходів діє саме по маршрутах. Що житловий фонд, що приватний сектор, у нас кожен день, починаючи з житлового фонду, починаючи від сміттєвих зон, кожна субота, кожен сектор, кожен квартал нашого міста здійснюється збір сміття з приватного сектору, то повірте, у нас є куди сміття вивезти, у нас є куди сміття складувати, у нас можна підтримати роздільний збір сміття, і саме основне, у підсвідомості кожного надвірнянця має бути все для того, щоб наше місто було все чистішим, чистішим. Міська рада втілюватиме в життя ще ряд екологічних проєктів щодо роздільного сміття та озеленення територій. Однак сьогодні за чистоту довкілля важливо взяти відповідальність кожному з мешканців міста. Адже чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.